серйозно досліджують папери, уважно слухають спікерів та помірковано ухвалюють рішення. З фасаду засідання сесії Хмельницької міської ради виглядає саме так. Однак, якщо поглянути зсередини, панорама зовсім інакша. Деякі депутати Хмельницької міської ради просто навчилися працювати у режимі мультизадачності. Одночасно грають у телефон і голосують, просто як Олександр Македонський. Нерозлучний із своїм смартфоном виявився свободівець Олег Яницький. Тут він одночасно гортає і голосує. А ось тут вирішує справи сердешні. А от білосердешний Ігор Ялоха насолоджується рекламою новісенького суперкару. Той час, як на трибуні, вирішується доля комунального підприємства «Профдезінфекція». Якщо воно перейде на приватну форму, вже ПДВ відпаде і тоді вартість послуг буде менше. Хочу вас запитати, ну вже така сесія була нудна, ми спостерігали за тим, як ви майже всю сесію дивилися в телефон, дивилися автомобілі, грали в ігри. Все? Все. Все, гарного дня. По той бік від Ялохи – конкретний депутат Сопко вітає друзів з іменинами. А це вже Олександр Скочеляс від «Батьківщини», відомий Хмельницькому загалу як бідний депутат-забудовник. Звісно, якщо вірити його декларації. У нього на порядку денному – скарби піратів. Ми так чудово наблюдали, як ви гралися у Бунтовській на сесії. Не грали, ні? Нам то показалось? Ні, ну може, коли там… Взагалі не грав. А ось однопартієць забудовника пан Певнів. Сховати смарт-забаву від телекамер допомогла депутатська ложа. Утім, напередодні сесії під час колегії громадські активісти сфотографували депутата за грою у бульбашки. Після оприлюднення обранець раптово видалився із Фейсбуку. Яка нудна була чи весела? Ми весь час в телефоні гралися. З виборцями спілкуюся, не граю в телефоні. Тим часом хмельницький мер смарт-забави колег не схвалює, однак і особливо не журить. Мовляв, не заснули і добре. Всі депутати дуже активно попрацювали на комісіях. У нас комісії тривали по 6, по 7, по 8 годин. Відповідно, вони володіють інформацією по цих питаннях. Вони вже, в принципі, знають, як вони по них голосують, тому десь трошечки, може, і скучають. Зрештою, після перерви у сесійну залу повернулися далеко не усі обранці. Юлія Астафурова, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.